бодібілдер Бобі Хамфріс все своє життя сміявся над маленькими собаками і не розумів, навіщо люди заводять їх. Та якось подруга попросила його на деякий час дати притулок її чихуахуа на прізвисько Леді. І серце грізного бодібілдера розтануло. Бобі був у захваті від того, як мініатюрна собачка радісно зустрічала його з роботи та сумувала разом із ним. Після того, як господарка забрала Леді, у чоловіка з'явилася чихуахуа на прізвисько Кіра, а згодом ще двоє цуценят. Всі вихованці Бобі мали проблеми зі здоров'ям, а він дарував їм любов та піклування. А потім створив організацію «Великий хлопець. Притулок для маленького світу» і прихистив у себе вдома 37 чихуахуа. Велике серце, як океан, ніколи не замерзає.